У Росії освятили Сталіна. За що РПЦ молиться на кривавого диктатора? Русской православной церкви, мы видим, что, ну, если честно говорить, да, что пострадала церковь. Росгвардія розстріляла глядачів з дітьми на показовому виступі. Як відреагували росіяни? Як у тилу зустрічають так званих героїв СВО? Метро едешь, вот если по форме люди сразу расходятся, фу, убийца там или еще что-то. Я ветеран бойових действий, а ты черт! Та яке життя чекає важкопоранених окупантів після повернення у Росію? Врачи говорили в Макеевке в травматології, що апаратом буде локоть мені управляти, нога у мене буде працювати. Вот. Ну, ніхто нічого не зробив. Окупанти продовжують масово вмирати на війні за Путіна. На передовій убитих загарбників так багато, що їх тіла навіть не забирають з поля бою. Про це розповідають самі ж освободітелі. Нас закинули в таку лісополку, тут ложать нас касетами. Укроп нас касетами ложать з утра до вечора. Тут ребята 200-ті лежать, 200-ті, 300-ті, ось тут лежать тупо. І всім на них. Артиллерия наша не работает, нас не прикрывает, нам не помогает. Ребята тут тупо вот так лежат, нас не эвакуируют. Надо уже менять, либо что-то предпринимать. А на цих кадрах росіяни показали наслідки прильоту по їхньому розташуванню. Путінські солдати навіть не приховують, що втратили чимало своїх товаришів. Розповідають, що деякі з них так і залишилися під завалами. Погибли, к сожалению, наши бойцы еще не достали. Туда, да, Дмитрий? Да, да, да. Там еще двое лежат. Разбило все. Их плитой придавило. Один вылезти пытался. Вон там ребята лежат. Вот там видно фонариком тело. Сгорело много чего. Бронежилеты погорели. Батальон бросился спасать бойцов. Ну и, естественно, опять начался обстрел. Вот никто с обстрела не убежал, все продолжали спасать своих товарищей. Ні для кого не секрет, що до російських загарбників їхнє військове керівництво ставиться без жодної краплини поваги. Це підтверджує ролик з пораненими бійцями у Ростові-на-Дону. Там, на військовому аеродромі посеред злітної смуги, прямо під пекучим сонцем, утримують десятки недобитих освободітелей. Їх мали б літаком транспортувати до Москви на лікування. Але у російській столиці рейс скасували через буцімто атаку дронів. Ростовський-на-Дону аеродром воєнний. Виліт із Ростовського госпіталя на Москву. 9 утра нас сюди привезли. Ну все бы ничего, все понимаем, просто-напросто, ну привезите вы автобусы, загрузите бойцов, сколько лежит раненых. Весь день под солнцем, вылет будет 8 вечера, весь день под палящим солнцем ребята лежат. Ни еды, воды единственное, привезли недавно. Вот такое вот скотское отношение у нас. Я лютый, вот Женя, а уже самолет, ждем погрузки. У таких умовах російські солдати можуть швидше приєднатися до лав 200-х. Це, мабуть, і вигідніше командуванню, адже не доведеться лікувати тих, хто вже й так не зможе повернутися на фронт. Якщо їм все ж пощастить вижити, то хорошого життя їм все одно не варто чекати. Що саме їх очікує після важких поранень, можна зрозуміти після перегляду цього відео. Загарбник, який втратив руки на фронті, розповів, як йому живеться після цього у Росії. 12 ноября я получив ранення. Лишився одної руки, вторая теж у мене не працює, не розгинається. Вот, локтевого суставу у мене нету. І нога у мене не працює. У мене там зміщення, кость роздроблена. Врачі говорили в Макеївці в травматології, заведующий отделением Романенко Александр Владимирович, что аппаратом будет локоть мне управлять, нога у меня будет работать. Вот. Но никто ничего не сделал. Вот. Как видите, ничего у меня не работает. В больнице обращаюсь, меня не хотят там принимать, и хирурги даже не хотят браться, чтобы меня прооперировать. С 3 ноября
Мое руководство ни разу по сегодняшний день ни разу не заплатили мне зарплату. Незрозуміло, що саме здивувало цього окупанта. Очевидно, що як його командирам, так і Путіну на нього начхати. Адже без рук та ноги він усе одно більше не поїде вмирати. Тож усі про нього й забули. Якщо ж комусь і щастить проходити лікування, то зазвичай це відбувається, м'яко кажучи, не у найкращих умовах. До прикладу, один з окупантів скаржиться, що через заповнені госпіталі йому доводиться лежати просто у коридорі однієї з лікарень. Вже три дні в коридорі, говорять, палати заповнені. А на позиціях у нас і свої топовичі були. Да більше я, коротше, поїду. Бідкаються на нещасливу долю й мобілізовані з Оренбурга. Путінські солдати нарікають на свого губернатора, який пообіцяв їм грошові виплати взамін на підписання контракту. Вояки контракт підписали, однак грошей не отримали. У нас у всіх сім'ї, діти, внуки. У них у всіх дома остались. Ми не можемо заплатити за комуналку, за світ, за газ, тому що наш губернатор вважає, що гроші потрібні йому, а не нам, і не нашим сім'ям. Прошу всіх неравнодушних розпространити це відео і довести до кінця. У нас скоро вибори, будуть вибирати його знову. Я думаю, що він нам не потрібен взагалі в області, навіть близько. Стан справ на передовій окупантів настільки поганий, що про це почали говорити навіть російські попи, які, як відомо, палко підтримують криваву війну Путіна та постійно закликають росіян вмирати за інтереси диктатора. Один з батюшок поскаржився, що російські командири постійно розкрадають гуманітарну допомогу, яку росіяни відправляють на фронт. От ми всі знаємо, з ким ми воюємо. З нечистою силою. Скільки там з гуманітаркою нелепостей. Гуманітарка не доходить. Люди присилають дорогостоящі прибори, прибори ночного видіння, прицели, птичок присилають, безпілотників, які там потрібні, як воздух теж. І не доходять до ребят. Посилки скриті. Часть дорогостоящих матеріалів, її нету, хвостів нет. Понимаете как? Також путінського попа обурило те, що нагороди за участь у бойових діях у Росії може просто купити будь-хто. Ордена, медалі, говорить, можна купити за 25 тисяч медаль за отвагу, орден мужества за 50 тисяч. Я вам не боєсловні слова говорю, там в штабі там банщик сидить, і він отримує медалі. Він ніколи не був на передовій. И другие штабные люди получают награды, которые вообще никакого отношения практически даже не имеют. Крім того, путінські солдати жаліються, що у тилу росіяни їх не зустрічають як героїв, та й загалом зневажають. В метро їдеш, от якщо по формі люди сразу розходяться, фу, убийця там, или ще что-то, или як у нас любят то, що москвичі всі такі, ну ти що, не мог отмазаться, там, ну ладно, там, за рубеж, там, губерні різні. От этого противно. Да, і от этого противно, що от... Ну, то есть ви на своєму опыте замечали, да? Конечно, конечно. Ти опыте, ехал, да, метро? Что просто от люди смотрят на тебя, опять же, я туда не добровольцем, мне вот пришла бумажка, я пошел по бумажке, я не убежал, как ты, я не спрятался там, не скрысил, я пошел, да, вот как закон послушный гражданин. Такі випадки не поодинокі. До прикладу, у Мурманську так званий герой, який повернувся з війни, у барі побив жінку. Усе через те, що вона не підтримала вбивства українців. Ти в курсі, що у мене ранення? Я ветеран бойових дій, а ти чорт, ти чорт, а? Я ударив противника спецоперації. Ви можете знімати, кого хочете. Ну, ви що, проти спецоперації, дівчинки, так? Да? А ви да? Противник? Да? Да, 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 да. Да, это вот все проти спецоперації. От давайте, зараз ми вас всіх і, ну, оприходуємо. У Підмосков'ї розгвардійці розстріляли глядачів під час свого показового виступу. Елітні бійці генерала Золотова вирішили додати екшену і без попередження холостими набоями відкрили вогонь по глядачам із дітьми. Однак щось пішло не за планом і не обійшлося без поранених. Тихо, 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 тихо. Ебаный в рот.
Быстрее, иди сюда! Цього тижня у Росії відкрили черговий пам'ятник кривавому тирану Сталіну, цього разу у Псковській області. На перший погляд нічого дивного, однак освятив монумент російський священник. Церковник, який проводив обряд, виступив з промовою, у якій визнав, сталінський режим свого часу вбив багато священників. Утім, російський піп знайшов у цьому позитив. Мовляв, завдяки цьому з'явилося багато мучеників, яким можна молитися. Русской православной церкви, мы видим, что, ну, если честно говорить, да, что пострадала церковь, но благодаря этому у нас теперь множество новомучеников и исповедников российских, которым мы сейчас молимся и которые нам помогают тоже в деле возрождения нашей Родины. И видим, какая была и цель, и поступки, и жизнь Иосифа Виссарионовича. И, конечно же, это же могущество, непобедимость, крепость и твердость Советского Союза, да, и к этой же цели, ну, пусть теперь мы называемся по-другому, да, но все равно это наша Великая Россия, и мы с вами все стремимся, в том числе и наша Русская Православная Церковь. Згодом, від слів священника, офіційно відхрестилася його єпархія. Мовляв, то не була офіційна позиція церкви. А через цей інцидент планують провести службову перевірку.